Із Ужгородської міської лікарні забирати засоби захисту приїхала старша медсестра стерилізаційного відділення. По розподілу департаменту забираємо костюми захисні 150 штук і масочки теж 150 штук. Для Ужгородського пологового будинку вантаж забирає головна акушерка. Дали нам 100 штук масок, 100 штук костюмів, треба багато, це дуже добре, що дали. А є у вас якась інформація, скільки ваші медики використовують за день, скільки їм треба на добову норму саме таких засобів? Скільки робить на зміні людей, стільки і використовується. Лікар, медсестра, санітарка. Директор обласної лікарні імені Новака Юрій Яцина показує склад із засобами захисту. Каже, сюди завезли і для потреб їхнього медзакладу, і для 6 інших в Ужгороді. Міської клінічної лікарні, інфекційки, екстреної допомоги, центру легеневих хвороб, обласної дитячої лікарні та пологового будинку. Чому весь вантаж, який доставили 23 квітня під час візиту прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, розмістили саме в їхній лікарні, Юрій Яцина пояснює так. Технічне питання, тому що вчорашній автомобіль, який привіз допомогу, відповідно з літака вигрузили і нашу адресну, і загальну. Для того, щоб її не перевозити нікуди, у нас є склад, ми могли її тут, як кажуть, залишити до ранку. Сьогодні ми отримали чіткий розподіл і, відповідно, сьогодні вже із лікарні через базу спецмедпостачання перераховано все відповідає дійсності, розподілена допомога закладам міста Ужгорода і, відповідно, адресна для лікарні. Нагадуємо, 23 квітня журналіст і волонтер Віталій Глагола оприлюднив відео, де сказав про звернення до нього медиків із лікарні Новака з проханням допомогти з засобами захисту через відсутність у них респіраторних масок. Я кажу лікарям, неправда, прем'єр-міністр пише, вам привезли. Вони відповідають, нам привезли мікроавтобус засобів захисту, але кому і скільки буде розподіляти департамент. Після візиту прем'єра цей мікроавтобус забрали з обласної лікарні. За словами Глаголи, він спілкувався телефоном і переписувався у Вайбері з головним лікарем обласної лікарні Новака Юрієм Яциною. Також йому дзвонили двоє інших медиків. Двоє різних, які не пов'язані між собою, навіть не в одному відділі працюють. Мало не зі сльозами. Кажуть, допоможи, привези нам респіратори FFP3, тому що завтра заступати і вже їх на завтра не вистачить. Маски FFP3 – це та самого великого захисту, який використовується також. У нас залишилося їх вже небагато. І ми для того, щоб мати запас, ми повідомили деяких волонтерів. Віталій Глагола відповідно знав, що сюди привезли допомогу, відповідно зреагував буйно на це, що як-то привезли допомогу і вона не поступила до медиків. Мова йшла про зовсім другі речі. Відповідно, переписка у Вайбері, при тому, що ми читаємо, виясняємо, що, як, десь не так тикнув, не так микнув. За словами Юрія Яцина, обласна лікарня Новака забезпечена засобами захисту на 3 тижні. Медзаклад отримав 1000 масок, 930 комбінезонів і 80 бахіл. Скільки загалом одержали для Закарпаття, розповідає директорка департаменту охорони здоров'я ОДА Єлизавета Біров. Із благодійного фонду «Прайм» ми отримали 900 костюмів біозахисту, комбінезонів з бахілами 100 штук і масок 1000 штук. Із благодійного фонду «Корпорація Монстрів» було отримано 1100 комбінезонів біозахисту одноразового із бахілами, також 3750 масок і 165 бахілів. Додатково прем'єр-міністр іще передав 530 костюмів біозахисту для обласної клінічної лікарні. Ми щоденно проводимо моніторинг, які залишки мають заклади охорони здоров'я, і враховуючи їхню щоденну потребу, тільки поступають до нас засоби, то ми розподіляємо їм. Директор обласної лікарні Юрій Яцина каже, станом на 16 годину 24 квітня усі заклади Ужгорода, які були в переліку Департаменту охорони здоров'я, забрали засоби захисту. Андріана Курта, Валерій Міхлівченко. Новини на Суспільному.